Просто небо – це неймовірно цікавий фестиваль, який вперше відбувся у Львові. І будучи відвідувачем цього фестивалю, вдалося познайомитися з організаторами і запросити цих людей в Чернівці. Чому він такий цікавий для чернівчан? Тому що ви можете подивитися результати оцього фестивалю, який є. Тут буде представлено архітектурні проекти та інтер'єри, які вже реалізовані по всій Україні. Далі тут буде представлено на фестивалі українські ландшафтні проекти, де ми зможемо познайомитися, тут будуть такі цілі експозиції, де ми зможемо познайомитися не тільки, як воно має кінцевий результат, а й, наприклад, як воно відбувається, скільки воно коштує, як воно проєктується і так далі. Далі, дуже цікаве, сподіваємося, що зацікавить чернівчан, це експозиція українського предметного дизайну. Тому що ми всі, чернівчани всі розуміють, що є архітектор, є дизайнер, а що таке предметний дизайн, мені здається, що нам це мало відомо і думаю, що буде дуже цікаво. Далі, найважливіше, це, звісно, лекторій фестивалю. По-перше, мені здається, це вперше такий архітектурний фестиваль відбудеться тут, і саме цікаве, що він відбудеться в стінах ратуші. Лекторії ми зможемо вам, ознайомити всіх бажаючих і чернівчан в мережі інтернет, він вже є опублікований. І якщо потрібно, кому зацікавить конкретно якісь особи, я думаю, що ви зможете ознайомитися, що там лекції проведуть неймовірно цікаві особистості. Це і Віктор Зотов Київ, і Володимир Непивода Київ. Запрошено львівського головного архітектора Львова, це Юліана Чаплінського. Запрошено головного архітектора міста Франківська. І зараз уже на сьогоднішній день, коли формувалося лекторії, це була ще заступник головного архітектора міста Києва. На сьогоднішній день вона виконує обов'язки головного архітектора міста Києва. Це Ганна Бондарук, яка розповість нам дуже цікаву лекцію, презентацію «Територія гідності», тобто яка проводилася, присвячена загиблим на Майдані. І я думаю, що це також буде дуже цікава інформація для чернівчан по проведенню цього такого конкурсу. Я вважаю, що це таке вперше в нас відбудеться в Чернівцях, вхід вільний, і всі, заходи будуть відбуватися, лекторії в сесійній залі, виставка в дворику ратуші та перед самою ратушею будуть також встановлені такі інсталяції.